Смартфон – це все, що знадобиться містянам чи гостям столиці, щоб мати можливість прогулятися вулицями Києва і водночас дізнатися більше про історію утисків української мови. Про меморіально-інтерактивний проєкт «Лінгвоцит» дивіться далі у нашому сюжеті. У центрі Києва проклали особливі маршрути, які допоможуть перенестись в часи Російської імперії чи Радянського Союзу і дізнатися більше про намагання знищити українську мову. Від Ботанічного саду до Золотих воріт, від Львівської площі до Майдану Незалежності маршрут можна прокладати самостійно, з'єднуючи між собою локації, нанесені на інтерактивну карту. Наразі таких локацій у столиці 38. Єдине, що вам знадобиться, це смартфон, щоб завантажити за стосунок «Лінгвоцит». Мені дуже захотілося щось подібне втілити в Києві. Ну і заборони української мови – це така тема, яка лежить на поверхні. В середині вересня я написала перший опис проєкту «Лінгвоцит», як я його бачу. І от зараз у нас кінець листопада, тобто минуло 2 місяці, і ми його втілили. Я коли складала список цих заборон, я звернулася до Орисі Демської. Вона викладає в Києво-Могилянській академії, вона є фахівчиною з історії мови. Емський указ, Валуївський циркуляр, ліквідація літер Г та Й і мовний закон у новітній історії 2012 року. Російські імперці не одне століття намагалися переписати історію української мови. Валентина Мержиєвська каже, що цей проєкт допомагає протидіяти дезінформації. Коли мені було 24 роки, я змінювала мову. У мене з дитинства була російська основна, ну, але я вчилася в українській школі. Я не можу сказати, що я не знала української, але вона не була для мене природньою в спілкуванні. І я потім свідомо переходила. І мені дуже хотілося поділитися цими знахідками, які у мене були на цьому шляху, що це не природній процес, те, що у нас така велика кількість російськомовного населення. Це була свідома політика. Крокуючи обраним маршрутом, кияни та гості міста натраплятимуть на таблички, де розповідається про кожну заборону української мови. У демоверсії застосунка міститься текстова та голосова розповідь. А також можна просто встановити додаток, якщо ви десь почули в медіа про нього, ви зайшли на сайт, ви почитали про проєкт, встановили додаток. І навіть будучи в іншому місті, можна, наприклад, я знаю, що є вчителі, які возять на екскурсії дітей в Київ, наприклад, вони можуть продумати маршрут, ще будучи у себе вдома, і потім приїхати в Київ і провести цим маршрутом. От мені дуже важливо дати саме різні варіанти маршрутів, щоб люди могли під задачі вибирати. Створити такий інтерактивний меморіал вдалося в рамках проєкту «Median Guest», заснованого за сприяння Гете-інституту та уряду Німеччини. Подібні ініціативи підтримують ще з 2014 року, каже надзвичайний і повноважний посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні Анка Фельдгузен. Комплексний пакет заходів, який наше міністерство підтримую. Це придумав мій заступник, який вже 3,5 роки тут зі мною працює, в 2014 році, після першого вторгнення Росії. Вважаю, що протидії проти дезінформації – це більше зараз все важливо. Лінгвоцит планують масштабувати, аби такі інтерактивні меморіали з'явилися у Харкові, Львові, Івано-Франківську. Вже незабаром у застосунку з'явиться англомовна версія для іноземців. Ірина Прокопишин, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».